Вітаю, друзі! Продам однокімнатну квартиру в ЖК «Оптіма» на Павловому полі. Забудовник «Жилстрой-2». Четвертий поверх 17, неторцева, тепла та економна. Має площу 44 метри квадратних, лічильники на воду та опалення. Квартира зі свіжим євроремонтом та меблями, санвузол суміщений. Меблі та техніка залишаються. Це духова шафа, холодильник, плита, посудомийна і пральна машина, ТВ та Wi-Fi. Поблизу знаходиться проспект Науки, метро Ботанічний сад та Саржень Яр. Зручна і розвинена інфраструктура. У пішій доступності школа, дитячий садок, магазин, супермаркет, ринок, джерело і лісопаркова зона. Бізнес-центр. ЖК «Оптіма» знаходиться за адресою провулок Отакара Яраша, 22, будинок з паркінгом. Квартира вільна, можливий показ у будь-який зручний вам час. Буду рада. Звертайте.